Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, давайте говорити, куди рухається країна. Чи дійсно є перелом на фронті? Чи дійсно наші партнери якось зараз зі скепсисом ставляться до нашого фінансування, хоча гроші дають? Поговоримо про це, про Білорусь, яка дуже активно сьогодні лунає в інформаційному полі, про те, чому на Банковій знову почали гратися в тему виборів, ну і про багато чого ще. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом декілька скликань, колишнім міністром внутрішніх справ України, екс-генпрокурором та екс-військовослужбовцем Юрієм Луценком. Юрій, вітаю. Вітаю. Скажи мені, будь ласка, зараз, відверто вже хто завгодно визнає, на Росії є паливна криза, а Крим взагалі знаходиться в якомусь дроновому мішку. Що повпливало на дронову перевагу та успіх СБС у Криму? Якісь зміни, у нас з'явилися якісь технологічні прориви, якісь, не знаю, якась перевага. Ми отримали щось від наших партнерів, щось наше знайшли. Але чому саме зараз це все сталося? Чи зірочки так склалися? Ну, це питання дійсно дуже цікаве. Я настільки ним зацікавився, що поспілкувався із своїми побратимами, з якими починали війну з БПЛА. І ось що бачу в результаті. Перше, у нас дійсно вчергове, десь так уже третій раз, є хвиля переваги в дроновій війні. Така перша хвиля була на початку 23-го, потім вона була в 24-му, потім ми прогавили російську хвилю їхньої переваги, коли з'явилось оптиковолокно. Зараз ми, очевидно, для всіх, і для росіян в першу чергу, бо для них це питання життя і смерті, маємо перевагу. У нас складається... Мова про мідл-страйки? Саме про них? Да, я зараз кажу саме про те, що ми змогли організувати, як ти правильно сказав, дроновий мішок. Це мідл та діп-страйки. Ну, бо до одної частини Крима це мідл і Запорізької області, а для, там, скажімо, Керчі і навколо нього це вже діп-страйки. Але в будь-якому разі ми маємо очевидну для всіх щодня і щоночі переваги в цьому напрямку. З чого вона складається? Як не дивно, вона не складається з якихось нових технологічних досягнень. Хоча, да, це дрони із Starlink, з тим Starlink, який працює над Україною, в тому числі над тимчасово окупованими територіями, в тому числі Автономній Республіці Крим. Да, наші дрони Middle і Deep Strike стали трошки точнішими, трошки кращими, але питання не в цьому. Питання в тому, що завдяки зусиллям сухопутних військ їхні підрозділи БПЛА підросли, стали більш активними і ефективними і дозволили СБС Мадяра звільнити достатньо відчутну кількість екіпажів для того, щоб вони займалися не утриманням орків на передовій в кіл-зон, в 20-кілометровій зоні від окопів, а зайнятися дистанційним, в принципі, для того, для чого вони створені, знищенням логістики ворога на середній та дальній відстані. Нагадаю, хто дивився наші з тобою ефіри, що на початку цього року середня глибина враження українських дронів сил безпілотних систем була аж 1,4 кілометра. Звичайно, це середня, але все ж таки це дуже показово. Це означає, що вся СБС відпрацьовувала за дефіцит піхоти і стримувала ворога практично на підступах до наших оборонних окопів. З того часу піхоти, на жаль, не стало більше, але сухопутка тепер взяла на себе основну нагрузку по стримуванню російських атак. Ну, по-перше, атак стало менше, м'ясо в росіян стало значно в дефіциті. По-друге, наші дронщики сухопутних військ взяли на себе навантаження, і ось СБС виділило, знаю, але не маю права казати, скільки екіпажів, достатньо для того, щоб зайнятися глибинкою.
Далі Мадяр вчинив так, як чинив Мадяр завжди, виходячи з свого колишнього, кращого, напевно, життя бізнесового, і оцінив задачу. Він розбив Крим та інші окуповані території по 7 критеріях. Цілі. Перше – радари, ПВО, маю на увазі ПЗРК, далі енергетика, мости, ну і так далі. От по 7 цих напрямках вони вирахували кількість цілей, їх вийшло декілька тисяч. Далі оцінили, скільки дронів потрібно на враження цих цілей і в якій послідовності. Середня витрата дронів Middle Strike приблизно 3 для того, щоб вразити одну ціль. Середня вартість наших дронів до 5 тисяч. З цього був зверстаний такий військовий бізнес-план. Цей бізнес-план був поданий на затвердження головкому і верховному командуючому. Обоє вони його затвердили, пообіцяли фінансування і надання засобів враження у відповідній кількості. І таким чином на сьогоднішній день уже йде 3-й етап реалізації цього плану удушення Криму. Перший був це фактично підтвердження тої цитати, що нічого не зупинить ідею, час якої прийшов, просто час прийшов, коли вдалося все реалізувати, коли все склалося? Ні, я б сказав не так. Я б сказав, що все серйозне, що відбувається на цій війні, відбувається через добре продуману ініціативу знизу. Почув. І ось радари фактично знищені. Хто слідкує, той бачив, напевно, як Русня дійшла до того, що знімала радари із залишків уже підпалених раніше кораблів Чорноморського флоту. Тобто вони надіялися, що хоча б цими радарами щось закриють. Мадяр просто глумився. Він довго чекав, поки вони в цих згарищі відкручували ці радари, потім витягували їх з борта, потім пробували завантажити на вантажівки. І от цей момент, після всього того, що намахалися ці морячки, хреначив прямо по ним. Таким чином, на сьогоднішній день дальніх радарів там практично не залишилося, за рідким виключенням. Ті, що підвозять, знищуються з коліс. І наші літаки після того, я думаю, процентів на 70-75 знищили ПЗРК, всі ці панцирі, С-300, С-400 і так далі. І після цього, в принципі, наші літачки там почуваються як у себе вдома, і правильно почуваються, ми будемо в Криму у себе вдома, і знищують по плану все решта. В першу чергу мости, і вогневий, і вони знищені або пошкоджені. Вогневий контроль над ключовою трасою Ростов, Маріуполь, Мелітополь, Джанкой. І далі об'єкти енергетики та залізничного сполучення вже всередині самого Криму. Відтак операція розвивається вдало. І тут треба звернути увагу, що це стосується не тільки Криму. Той, хто хоче глянути на карту або завжди її пам'ятає в голові, зрозуміє, що якщо ти береш під вогневий контроль постачання БК, пального, продуктів харчування тощо в Крим, то він фактично бере під контроль те саме постачання і для окупаційних військ на Запорізькому фронті, бо траса та сама. Той самий Ростов, Маріуполь, Мелітополь. Таким чином, сьогодні у росіян створилася дуже загрозлива ситуація для 2 мільйонів жителів окупованого Крима, які вони оголосили сакральним, а також для 150-тисячного угрупування, колись, правда, зараз його, напевно, вже менше стало, яке діє на Запорізькому фронті. І дуже така цікава ситуація, коли така іронія історії, коли той Крим, який Путін хотів зробити п'єдесталом для свого пам'ятника в історії, великого вождя Владимира Великого, перетворився насправді на мішок Владимира Рукожопого.
Бо на сьогоднішній день замовчати події і ситуацію в Криму, 2-мільйонному Криму, йому не вдасться саме тому, що він його в свій час оголосив сакральним, священним для всієї Російської імперії. Безліч його обіцянок, що він зробить все, щоб Крим відчував себе як вдома, щоб максимальна безпека була для жителів Крима в складі Російської імперії, сьогодні отримала свою ціну. Ці обіцянки не вартують нічого. Ситуація на Запорізькому напрямку стрімко наближається до тої ситуації російських угрупувань в Херсоні 23-го року, коли вони з перебитою логістикою мусили тікати або гинути, або здаватися в полон. Все це дуже нагадує і, звичайно, вдвічі приємніше, що все це робиться дронами, фактично зберігаючи масу життів українського солдата. Так що, якщо підсумовувати, це дуже важливий поворот війни, який стався завдяки ініціативі професіоналів БПЛА, в першу чергу завдяки командуванню Сил безпілотних систем, підтриманий керівництвом ЗСУ, і які отримали обіцянки повного фінансового забезпечення з боку Верховного Головнокомандувача. От тут я хочу додати. Це супер, що фінансове забезпечення з боку головкома є. Але ж ми, давай відверто казати, залежимо від грошей, які нам дають наші партнери. І ЄС вже почав перераховувати Україні перший кредит, на першу частину кредита на 90 мільярдів. Ми отримали, і це дуже суперово, 3,2 мільярди, які сьогодні зайшли на рахунок. Про це повідомила голова Єврокомісії. Але при цьому, знаєш, як завжди там, є завжди пілюля, оця гірка пілюля. ЄС прибрав гроші на дрони з першого траншу кредиту для України. І про це вже повідомив Євроактив. В Україні, до речі, жодна офіційна особа про це не сказала. Я телефонував і запитав, чи правда, своїм друзям, які є в Раді Європи, вони підтвердили, так, це колективне рішення, до речі. І вони кажуть, що перший транш з пакету допомоги Україні на 90 мільярдів більше не включатиме 5,9 мільярдів на виробництво дронів. Але Україна отримує замість цих 5,9 на виробництво дронів 3,2 мільярда у вигляді прямої бюджетної підтримки. Пенсії, соціальні виплати, все що завгодно. Скажіть, будь ласка, що відбулося? Чи могли корупційні скандали навколо Міністерства оборони або дронів повпливати на таке рішення? І чому ЄС переглядає фінансову допомогу Україні от зараз так неочікувано, просто майже з колес? Так, давай наведемо різкість на це питання, бо цифр так багато, що наші шановні глядачі можуть трошки заплутатися. Перше, Європа прийняла колективне рішення надати нам 90 мільярдів євро на 2 роки. По 45... Це кредит, який повертати не треба. Це, тому це не кредит, як ти розумієш. Але він називається кредит, давай відверто. Це кредит, який не треба повертати. Його треба повертати тільки в тому випадку, і це, до речі, прописано в умовах, якщо буде доведено розкрадання грошей. Дивись, нам пообіцяли надати 90 мільярдів на 2 роки, тобто по 45 кожного року. Так. З цих 45 ділиться окремо на фінансування цивільних задач, пенсії, охорона здоров'я, підтримка стійкості гривні і таке інше. А також пряме, і це новація, пряме фінансування Збройних сил України, в першу чергу закупівлі зброї. Дуже важливо зрозуміти, перед тим, як ми дійдемо до емоцій, що це все кошти Європейського Союзу. Це їхні гроші. Це їхнє рішення відірвати ці гроші від своїх великих будівництв, від своїх пенсіонерів, від своїх лікарень або шкіл і передати для допомоги воюючій з спільним ворогом України. Також важливо пам'ятати про те, що вперше ці кошти будуть видаватися через фінансування з берлінського рахунку Українського банку.
Тобто вони будуть знаходитися там, в Берліні, бо це їхні кошти Євросоюзу. І на спеціальному відкритому рахунку Українського банку державного вони будуть, ну скажімо, виділятися порціями тільки після того, як власники коштів переконаються, що ці кошти йдуть по призначенню і ціль відповідає заявленій вартості. Ну, в перекладі на нормальну мову, що ці кошти йдуть туди, куди треба, і не будуть розкрадатися. Тобто, вперше, європейці створили механізм, коли вони не взагалі дають нам транш, там, 10 мільярдів, 20 мільярдів, 40 мільярдів, і потім ви там щось робите, а ми такі кажемо, а чи нема там корупції? Вони кажуть, ідіть, готуйте новий транш. От зараз, нарешті, вони стомилися від української корупції і сказали, кожну суму, будь ласка, пояснення, куди вона йде, скільки що коштує, ми вивчаємо, приймаємо рішення, натискаємо кнопку, отримуйте гроші. І так сталося, що в обіцяному нам першому транші із цьогорічних 45 мільярдів, який мав складати приблизно 9 мільярдів, нам надали сьогодні лише 3. Чому так сталося? Тому що 3,2 мільярда, які йдуть на підтримку невійськових потреб, європейці не бачать загроз корупції. А в тих 5,9 мільярда євро, це колосальна сума, які мали піти на закупівлю дронів, європейці побачили загрозу корупції. І зупинили сьогодні цей платіж. Це не значить, що вони його взагалі зупинили. Але це означає, що наша влада не змогла переконати їх, що ці кошти не будуть вкрадені. Чому треба в цьому переконувати? Тому що не тільки в Україні величезна маса наших громадян вважає, що на військових поставках існує корупція, але і Європа отримала відповідні документи від своїх розвідувальних та фінансових інституцій, які свідчать, що ситуація з закупівлями дронів в Україні перетворилася на тіньовий бізнес влади. Є непоодинокі, я би сказав, масові, а якщо вже зовсім правду казати, превалюючі, тобто в основному всі закупки йдуть з обов'язковими відкатами по всій вертикалі. Від початку, коли виріб ставиться на, ну скажімо, проходить кодифікацію, до кінця, коли комбриг приймає рішення, що саме ось цей засіб треба купити. Все це покрито відкатами, сплатами і тіньовими заробітками. І ти думаєш, наші партнери знають про це? Якраз правильно, зірвав якраз з язика. Ми можемо про це здогадуватися, а партнери все бачать, тому що ну, ми розуміємо, що більшість наших дронів – це все ж таки зборка з китайських комплектуючих. Інколи до них додаються ну, специфічні складові наших колег із Європи, я маю на увазі там системи наведення, там деякі мікросхеми тощо, і вони бачать, поскільки завозиться на територію Європи китайські комплектуючі, бо китайці не продають для України напряму. Ну, наприклад, завозяться чи в Британію, чи в Польщу, чи там, в Румунії, допустимо. Після того вони бачать, поскільки прокладка румунська, польська або британська їх продає українським партнерам, і поскільки ті продають уже Міністерство оборони. Різниці ну, вражають уяву європейців, бо йдеться про не про проценти, по нашому законодавству дозволяється мати рентабельність, тобто заробляти на цьому 25%. А насправді в багатьох випадках заробляють в 200, 250, 300%. І це дуже видно, бо ти ж бачиш, ну просто бачиш рух фінансових коштів. Якщо ти бачиш китайські інвойси, а європейці їх бачать, тобто по чому вийшли запчастини із Китаю, по чому вони прийшли до європейського посередника, а потім по чому їх продає український, ну навіть не виробник, а зборщик, ну ти бачиш величезні навари, які давно зашкалюють за 25%. Всі знають схеми маскування, схеми ухилення, все це зрозуміло.
І йдеться, ну просто самі посудіть, якщо йдеться про те, що 5,9 мільярдів європейці мали дати на українські дрони, просто собі приблизно уявіть, що таке 10%. Це 600 мільйонів. А 20% – це 1 мільярд 200. А 25% – це 1 мільярд 600. Ну, а якщо так, а якщо пополам крадуть? Я не хочу звинувачувати, що всі дрони задіяні в темних схемах. Але європейці, з моєї точки зору, вправі сказати, ми хочемо давати свої кошти Збройним силам України, Так. а не тим ділкам, кровосісям, як казав один класик, які присмокталися до Збройних сил України завдяки кришам при діючій владі. Якщо діюча влада не чує уже 3 роки стогін Європи і України про корупцію, то вони кажуть, ну ми не будемо продовжувати цю корупційну повінь за рахунок наших коштів. Тепер стоїть питання, що з цим робити? Бо, Борислав, тут же ж найважче питання, от ми почали з того, що ми маємо дронову перевагу, і у нас є величезне вікно можливостей. І з Кримом, і з Запоріжжям. Причому зразу я скажу, мені дуже хотілося б повірити, що це вікно можливостей, що це дронова облога буде тривалою? Може привести до перемоги, до деокупації, до виходу на кордони 91-го. Я, на жаль, реаліст і розумію, що якщо влада нашої країни палець об палець не вдарила в питанні мобілізації, то навіть якщо дрони переб'ють абсолютно все в Криму, туди фізично нема кому зайти. До речі, так, це проблема. У нас просто нема піхоти, яка б могла туди зайти. Бо її вистачає навіть на тому фронті, що зараз є. 100%. Я був на одному поважному телеканалі і, розумію емоції кожного з нас, і от диктор, ведуча мене каже, от коли ми зайдемо в Ялту нарешті випити каву, я кажу, дивись, для того, щоб випити каву, потрібна піхота. Дрони можуть тільки спалити кав'ярню, вони каву не п'ють. Для того, щоб пити каву, має туди зайти його величність піхота. Як не крути, при всіх новаціях, при всіх інноваціях, при всіх штучних інтелектах і автоматичному наведенні, тільки дядько Микола з дядьком Василем мають ніжками зайти на свою рідну українську кримську землю. У нас поки що влада і далі категорично відмовляється взагалі говорити про проблему мобілізації і збільшення рядів ЗСУ. Відповідно, ми зараз можемо говорити тільки про тиск на русню, для того, щоб вона припинила вогонь, припинила війну, і ми можемо говорити про ймовірне збільшення наших переговорних позицій в ситуації блокади Криму та Запорізького угрупування. Бо, погодься, до цього часу Зеленський міг говорити тільки про закінчення війни, ні, не на кордоні 91-го, як він нам віщав 2 роки. Ні, не на кордоні 22-го, як він нам говорив весь цей час, а хоча б на лінії бойового зіткнення. Тепер, мені здається, дії СБС та їхніх партнерів можуть дозволити нам говорити про щонайменше деокупацію лівого берега Херсонської і Запорізької області, передачу в українське управління Енергодару атомної станції і Каховки для відновлення відповідної Каховської ГЕС. Це мінімально, що сьогодні вже дозволили дії наших СБС. Якщо ми, скажімо так, будемо мати чим посилювати цю блокаду, можливо, ми вийдемо навіть на більші претензії в ході переговорів про припинення війни. Але для цього треба безперервно стискати горло окупантам. Тому що якщо ти даси йому, припиниш цю дронову облогу хоча б на тиждень, все прийдеться починати знову. І от те, що європейці через стійку підозру в корупції не виділили вчора, чи сьогодні, вчора оголосили, сьогодні не виділили, майже 6
запланованих мільярдів на придбання дронів означає, що ми вчасно, є вже не теоретична, а реальна загроза, що ми вчасно не отримуємо необхідну кількість засобів, щоб щоночі затягувати цей дроновий мішок на голову Путіна. Розумієш? Так. І в нас є вікно можливості. Давайте не думати, що ми схопили Бога за бороду, і в нас є час, поки Зеленський визнає корупцію, поки він погодиться з аргументами, поки він раптом одягне окуляри і побачить, хто і скільки краде. Насправді росіяни завжди доганяли нашу дронову перевагу. Так було і в 23-му, так було і в 24-му. На жаль, вони навіть перегнали нас в 25-му. І зараз треба визнати, що сьогоднішня ситуація нас позитивна склалася зокрема і тому, що росіяни в свій час з дуру не займалися мідл-страйком. Вони настільки увірували в свою ракетну перевагу, Так. що вважали за зайве займатися мідл і діп-страйком дронами. Для них шахеди перетворилися просто в, засоби виснаження наших ПВО. А вражати вони хотіли все ракетами. А вийшло так, що без мідл і діп-страйка знищити логістику поза 20-кілометровою зоною фронту у них немає чим. Є каби. Але цього недостатньо. Вони це усвідомили, наскільки я знаю, почали розгортати підготовку виробництва своїх мідл-страйків. До речі, експерти кажуть, що їм знадобиться на це не більше 2-3 місяців. Не вірю, Ярослав. Я щось там колись давно в житті знаю, що таке підготовка виробництва. Думаю, що це більше. Ні, вони просто будуть зараз, фактично, те, що відомо зараз, те, що вони зараз будуть брати китайські зразки і робити їх в Україні, не дай Боже, робити їх в Росії, але вони будуть робити. І більше того, експерти кажуть, що у нас є перевага 2-3 місяці гарантована, далі вони почнуть це використовувати. І ще один момент. Я думаю, все ж таки, що ця перевага у нас є зараз оперативна перевага. Це дуже важливо. Саме оперативна перевага. І я думаю, що в нас щонайменше 4 місяці, але яка різниця? Дивись, Крим не можна примусити до криків до Путіна «спасіть, помогіть» за тиждень, за 2, за 3. Тобто ми маємо цю блокаду тримати щонайменше місяців 2-3. От саме стільки у нас і є. І тому відстрочка поставок дронів в рамках цієї блискучої, класної програми є для нас, може означати невикористаний шанс взагалі. Бо як тільки росіяни отримають той самий middle strike, вони зроблять дзеркальні речі. Вони точно так же будуть перебивати нашу логістику, наші бензоколонки, нашу енергетику, і так далі, так далі, так далі. Я тобі більше скажу, після цього 2-4 місяці переваги. І тепер будь-які речі, які заважають її використати, є просто злочином в ході цієї війни. Що заважає? Корупція. Ми це говоримо з тобою скільки вже? 2-3 роки, з самого початку. Тепер питання. Українці про це вже давно зробили ж, напевно, висновки? Почекай, я тобі не просто скажу, якщо додам трохи твоєї фрази, що коли росіяни отримують мідл-страйки, якщо до того часу ми їх не дотиснемо, то тоді сітками прийдеться затягувати Суми, Чернігів і навіть Ірпінь. Це для розуміння, що буде далі. Але дивись, поки ти кажеш, що європейці не можуть визначитись, хто ж джерело тої корупції в Україні? А для українців це питання вже відкрите. Навіть не треба було дочекатися, щоб Володимир Зеленський сформував для себе, хто той Вова, для якого будують дім в династії. Українці зробили це за нього. Але перед тим, як я це скажу, я прошу всіх, хто дивиться зараз канал, трохи додати активності. Не забувайте, будь ласка, бути активними. Це важливо. Підпишіться, поставте вподобайку. Якщо ви вже це зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, поставте зараз. Це підтримка каналу і допомога йому працювати далі. І далі, окрім того, можливість вам дивитися нові ефіри. Тому поставте зараз вподобайку, файник, лайк, що ви вважаєте за потрібне.
Поширте це відео, хай інше подивиться, а ще прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви зараз дивитесь наш ефір з Юрієм. Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, пишіть, це важливо. От тут пишуть вже, що Київ вітають, Італія, Тернопіль, Франківськ, Кривий Ріг, Варшава, Дубна, Мюнхен, Краков, вітання з Києва, Дніпро. Де Троєщина? Щось не зрозумів. Вітання з Харкова. Ну, дійсно, центр всесвіту десь там сачкує. Багачева вітає. Вітання з Сум, Чернівці, Шевченкове, Флорида слухає постійно. Юрій Віталійович, тебе Флорида слухає. Польща, Сіетл вітає, Львів, Катовіце вітає. Друзі, пишіть, будемо далі вести перекличку. Будь ласка, пишіть, звідки ви зараз дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Так от, Юрій Віталійович, українці вирішили. 74% українців вважають, що Зеленський несе повну відповідальність, 40%, або значну відповідальність, 34% за корупцію в державі. Вибач, про це свідчать результати соцопитування соціально-політичної настрою українців за червень 26-го року, проведено New Image Marketing Group спільно з діловою столицею. То, якщо українці визначились, що буде далі? І, до речі, чому так нервово на це почали реагувати в Офісі президента, що намагалися перебити це якоюсь дивною маячньою про те, що повинен з'явитися спільний проект Зеленського з Залужним? Нафіга генералу корупційний проект? Ну, дивись. Ну, по-перше, хотів би також привітати усіх, хто нас дивиться по всьому світу. Щось, коли почали ти цю перегуканку провів, згадав класичне, давнє, древнє, українське нашого цвіту по всьому світу. Це правда. Тому приємно, що люди співпереживають і допомагають, звичайно, ЗСУ і Україні в цілому. Усім вітання. Питання друге. Я вже казав у тебе, і зараз ще повторю. Сьогодні Карл Волох на своєму Фейсбуці задав запитання, чи готові українці визнати, що вони недооцінили таланти Зеленського з огляду на сьогоднішні успіхи на фронті. По-перше, давай, і мене це трошки так сильно заділо, бо я якраз їхав в машині із фронту і мав час подумати. Ну, по-перше, успіхи СБС по дроновій мішку для Крима і Запорізького групування не можна розглядати виключно як успіхи на фронті. Бо поруч із цим безсумнівним успіхом існує практично взята Константинівка, трошки рідна мені з 22-го року, і серйозний прорив в напрямку Слов'янська. На жаль, невирішення питання мобілізації дає нам дуже сумну картину в окопах. Да, ЗСУ тримається. Да, ЗСУ не дає прорвати фронт. Але це не значить, що в нас на фронті щось так аж кардинально змінилося, як чарівної палички. Це перше. Треба бути реалістами. На фронті все дуже важко і дуже небезпечно. Да, СБС нащупало ахілесову п'яту ворога. Да, воно не просто її нащупало, а склало план, затвердило його, отримало засоби. І якщо буде далі їх отримувати, скомпенсує цю історію. Бо тут у нас є слабість, а там у нас є сила. І часу для цього є певний період. І стоїть тільки питання, чи це означає, що Зеленський виявився успішним керівником війни? Мені здається, що ні, це так не означає, бо із того, що я знаю, я не знаю жодної, скажімо так, позитивної події на фронті, яка була ініційована і проконтрольована і організована Верховним командувачем. Тому тут я поставлю крапочку, але скажу свою думку. Зеленський, безумовно, має досягнення
в міжнародній політиці. Його, як би так ввічливо сказати, нестандартна поведінка дипломатичного хамства часто спрацьовувала на користь України. Звичайно, він ніколи про це не думав, він думав виключно про те, щоб бути єдиним, головним артистом на світовій сцені, на світовій, підкреслюю, сцені, бо вважаю себе самим головним шоу планети. Але часто такі речі приводили до позитиву. На жаль, не менше і тих випадків, коли ми завдяки таким шоу позбувалися всього. Ну, наприклад, всіх надр України взамін за шоу у Білому домі. Тому життя покаже, чим це все закінчиться. Я хочу лише сказати одне. За ці 4 роки війни ми побачили, що Зеленський є безсумнівним номером 1 світу, підкреслюю, світу, точно, в одному питанні. Маніпулювання своїми громадянами і партнерами. Тут йому немає рівних. Вміння переключити будь-який скандал, який йому особисто загрожує, або його команду зачіпає, на будь-які абсолютно ідіотичні теми він блискучий. Він найсильніший політичний маніпулятор Всесвіту. Це я от вам стверджую. Примудритися перевести тему із 4 будинків, збудованих на крадених під час війни коштів, на міфічний напад з Білорусі, ну, не міг би собі дозволити ні один український політик. Може, хтось забув? Відразу після скандалу з династією у нас почалися оголошення, що Білорусь ось-ось на нас нападе. Ну, просто згадайте, ну, абсолютно ідіотичні заяви, що Вишгород готується до кругової оборони. Кругової. Тобто і від Києва, я так розумію, також. Я, вибачте, переб'ю тебе. Я би ще зайнявся цікавим моментом. Скільки вже грошей на цьому освоїли? Я Це не 100%. жартую. Це 100%. Потім в кругову оборону стали переходити волинські міста. Потім в кругову оборону почали переходити житомирські міста. І це все розкачувало людей, які не можуть навіть повірити, що це все фантазії. Це просто технології переведення розмови із корупції оточення Зеленського на міфічну, придуману загрозу з Білорусі. Ну, ти ж це сам розказував в ефірі, просто варто повторити. Той нещасний спікер прикордонних військ, який сказав, що він не бачить взагалі російських військ на білорусько-українському кордоні, тут же отримав по одному місцю, неважко здогадатися по якому, і тут же заявив, що є реальна загроза. Всі спеціалісти, всі фахівці, всі розвідники кажуть, що в Білорусі не більше 7 тисяч, вдумайтесь, 7 тисяч російських військовослужбовців, які стережуть аеродроми, там якісь їхні об'єкти, а для прориву потрібно щонайменше 100. Розвідка Латвії і Польщі каже, що відсутня загроза вторгнення, тому що вони моніторять, бо розуміють, що це територія, з якої може бути атака навіть по чужим прапорам. Дивись, по і своїй після території. цього, коли просто їм кажуть в очі кажуть, ви брешете, тоді виникла нова загроза, яка називається білоруські ретранслятори. Ну, ми розуміємо, що так може бути? Так, може бути. Наскільки це є загрозливо для України? Ну, як би так м'якше сказати, не сильно. І тому згадується старий шедевр кіномистецтва, який називається «Хвост крутить собакою». Це класика політичної маніпуляції, коли президент одної, Сполучених Штатів виборчій кампанії втрачає все, наймає політтехнологів, які придумують для підняття його рейтингу неіснуючу війну з Албанією, яку він має прийняти, оголосити, згуртувати всіх навколо себе, а потім оголосити, що він переміг. Да, я визнаю, що такими методами користується не тільки Зеленський. У Трампа дуже схожа поведінка. І у багатьох інших також. Але послухайте, придумувати війну і тут же її за 2 тижні оголосити ультиматум і за 2 тижні оголосити перемогу, це я вже бачив.
Ну, щоб вже на наступний день, після того, як він оголосив перемогу над білоруським ретранслятором, він знову оголосив, що ні, загроза все ж таки знову з'явилася за добу. Ну, це означає, що теми, яких він боїться обговорення, знову з'явилися. І ці теми не міняються. Це знову тема корупції в Україні. Тому що сьогодні українці рано чи пізно дізнаються, що через корупцію Європейський Союз не виділяє нам близько 6 мільярдів на закупку дронів, які мають примусити через тиск на Крим і Запорізькі окуповані території Путіна до зупинки війни. У нас з'явився реальний шанс примусити Путіна зупинити війну. І цей шанс ми можемо втратити тільки через те, що хтось продовжує красти на дронах. І для того, щоб це питання не обговорювалося в суспільстві, раптом знову виникає війна з Албанією, з Білорусі. У нас тепер Лукашенко – це бабай по визову. Наскільки він смішний, настільки його роблять страшним. Ну всі розуміють, що бульбофюрер не має ніяких шансів напасти на Україну. Мадяру досить буде 3 дня для того, щоб вся економіка і військова потуга, ну потуга це неправильне слово, військовий потенціал Білорусі закінчився. 2 нафтопереробних заводи, 2 хімічних заводи і ще 2 десятка різних там більш-менш помітних економічних об'єктів. І на тому все. І скажіть мені, а на халери Лукашенку ця війна, якщо сьогодні в нього жнива? Ні, не на картоплі. Він сьогодні в Росію, через те, що ми паралізували їхнє НПЗ, а в них ціна дефіцитного пального регулюється державою, вони не можуть підняти її більше, ніж встановив їхній уряд. Так, а Лукашенко може. І він продає подвійним, потрійним цінам пальне в Росії. В нього жнива, на халеру йому воювати з Україною, якщо ЗСУ для нього зробило 2-3-кратний дохід в кишеню не тільки Білорусі, але всього його корумпованого оточення. Він заробляє на тому, що ми розбомбили російські НПЗ. Яка війна з Україною? Про що ви говорите? Але чим ще відволікати українців від корупції в зелених ешелонах влади? Війною. Ну це очевидно, тому що, звичайно, українці вже тепер, я думаю, на декілька поколінь будуть пам'ятати, що від Білорусі до Києва 2 дня ходу окупантам. І, звичайно, їх тема ймовірного наступу з Білорусі тривожить. І, звичайно, коли кажуть, що нема кому наступати, вони кажуть, ну, але все-таки, а раптом. І от це обговорюється. Ці теми запускаються. Що таке ретранслятори, не всі знають. Скільки російських військ взагалі ніхто їм не сказав. Чому взагалі все це відбувається, не здогадується. Але династію пройшли. Так само пройдемо зараз і сигнал, це ж не сигнал, це набат європейців, не дамо гроші, поки не перестанете красти. Але це все перебивається. Борислав, звук. Вибач, а я тобі процитую, що пише сьогодні військовослужбовці. Публічно, це майор ЗСУ, який пише: як тільки у росіян де щось не окей, вони витягують свої страшилки, ядерку та вступ в Білорусь у війну. Тільки зараз розкачувати тему Білорусі тепер взявся і Сирський. А вже ж треба пробувати медійно перебити розслідування про скелю і похер, що ти розхитуєш своє суспільство на користь ворога. І майже через хвилину після цього інший допис, іншого військового. Невже знову почали питати про будинок в династії? То знову лякалки про Білорусь? Військові, які якраз знаходяться в курсі всіх питань, розуміють, що відбувається. І вказують, наскільки цинічно і зухвало влада себе поводить, використовуючи фактично і ПСО проти своєї нації. Ну як так може бути? Це ж не тільки не етично і аморально, це незаконно. Ну і тут все зрозуміло. Я думаю, що українці давно вже все зрозуміли. Просто терплять це до закінчення війни. А, звичайно, крім білоруського, албанського окупанта, у нас є ще і ПСО з приводу
тих, хто загрожує під час виборів рейтингу діючого президента. Діючий президент, дивись, ти зараз послався на опитування серйозної соціологічної кампанії, яка от встановила ці цифри, близько 80% громадян України, які вважають, що президент Зеленський повністю або в великій мірі відповідає за корупцію. Так от, якщо дивитися на всю соціологічну дослідження, там видно взагалі-то і опитування щодо питання політики. Можу коротко сказати, що Зеленський уже програє не тільки Залужному в другому турі, але й Буданову. Фактично все діло йде до того, про що я казав, і буду далі це стверджувати. В другому турі президентських виборів, якщо вони відбудуться цього або на початку наступного року, ми побачимо двох генералів – Залужного і Буданова. Ніякого Зеленського в другому колі не буде. Я тобі більше скажу, Нович, будь ласка, якщо в Офісі зробили математичне моделювання, якщо у виборах буде приймати участь чемпіон світу з боксу Олександр Усік, то він нокаутує Зеленського, бо він буде четвертий. Не Усик, Зеленський. Ти уявляєш собі реакцію зараз в Офісі президента на це моделювання? А якщо додати до цього попереднє соцопитування КНІСу, яке показало, що більше ніж 72% хочуть поміняти президента зразу після війни, ну це просто катастрофічні результати для найпотужнішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака. Хочу підкреслити, ми зараз з тобою згадуємо різні шматки останніх соціологічних опитувань трьох серйозних соціологічних кампаній. Це не йдеться про якусь одну, чи навіть про дві. От зараз, поки ми говорили, ми вже сказали про три кампанії, які показали одне й те саме. Зеленський програє другий тур фактично будь-кому із реальних конкурентів. В парламенті є 4 партії, так звані із старих політичних фігур, ну вже тепер вони старі, які набирають приблизно однаково – 15%. Залужний, Порошенко, Зеленський і трошки відстає Буданов, але в нього динаміка наростає. Крім того, з'явилася нова обставина. Багато хто вже звик до того, що ОПЗЖ в Україні нема. Але ніхто собі щось не задавав запитання, а де вони ділися? Да, цю вату обпалила путінська агресія. Але тим не менше вона, на жаль, в більшості випадків не змінила їхнього бажання жити не по-українськи. І тому от вони вимагають якихось особливих умов життя, які вимагали цього до війни. Правда, вони тепер вже не люблять Путіна, але от русський мір люблять в Україні. І ці люди мовчали. Хочу нагадати, що лише 1 з 10 громадян, до якого дозвонилися соціологи, погоджувався говорити. От прихильники руського миру боялись сказати, що вони за заборонену ОПЗЖ. Вони боялись сказати, що вони симпатизують Бойку. А тепер їм запропонували заміну на полі. Усік. Це людина, яка одягається в українські шаровари, але одночасно він просто демонстративно показує, що він підтримує російську церкву в Україні. Він натякає, що він буде захищати російськомовних в Україні. При цьому він поїхав, правда, в Білий Дім і потиснув руку Трампа. Не знаю, скільки там поясів з нього Трамп за це зібрав. Але все, тепер за нього вже не соромно признатися. І в нас раптом на сцену вийшов людина, яка акумулює бувшу вату, бувший електорат ОПЗЖ. Ну і Бог би з ним, бо Усик дійсно не є керованим із Москви настільки тісно, як це було і з паном Бойко. Ну, може, і Бог з ним, щоб хтось із українських там чемпіонів, та ще й той, який демонстративно їде в Сполучені Штати, а не в Москву, забрав на себе цю частину суспільства. Але проблема в тому,
що він забирає цю частину суспільства у Зеленського. Бо це його електорат. І він складає приблизно половину. Недопалена вата в Україні – це 10%. А Зеленський в цілому 20%. І як тільки Усик виставляє свою кандидатуру, чи хтось там виставляє, ну кому потрібно це, Усик, Зеленського напополам пропадає його електорат. І от тому він доходить четвертим, а не другим. Хай Усик йде. Я тобі чесно кажу. Я за. Правда, мені при цьому, Борислав, згадується анекдот на грані фола з огляду на нинішній закон про боротьбу з антисемітизмом, але це прекрасний анекдот. Ти ж пам'ятаєш, напевно, коли була кампанія виїзду євреїв із СРСР, в Вінницькому колгоспі бухгалтер написав заяву на виїзд в Ізраїль, і от весь колгосп зібрався, і десь годину його пісочили, як ти міг продати батьківщину, ми ж тебе вчили, ми ж тебе годували і так далі, і так далі. Ну і потім питання, так, а що буде з твоїм трьохповерховим будинком? Він каже, віддаю колгоспу. Каже, а що ж буде з твоїм двома машинами, Волгою і Жигулями? Він каже, віддаю колгоспу. А що ж буде з твоїм садом? Каже, віддаю колгоспу. А із елітними коровами віддаю колгоспу. А конями теж віддаю колгоспу. І зрештою один дід з останньої лавки каже, пане голову колгоспу, товариш, каже, товаришу голову колгоспу. Так каже, може біс з ними, ті озимі, та кукуруза і ті буряки, давайте євреїв вирощувати, вони дають більше колгоспу. Так от я тобі кажу, давай, Борислав, серйозна пропозиція, давай вирощувати боксерів. Я тобі відповім, чому я за те, щоб, знаєш, Усик йшов, тому що йти і перемагати – різні речі. Такий же анекдот, щоб ти зрозумів у відповідь. До рабина підходить старий єврей і каже, Ребе, чи може єврей класти сметану у борщ? Той каже, звісно, може. Треба, почекайте. Але ж євреям заборонено їсти м'ясне і молочне одночасно. Говорите, ти що, їсти збираєшся чи класти? От тут так само. Тому я за те, щоб він йшов. Друзі, в мене до вас прохання. Я от подивився, ви дуже активно дивитесь, але додайте трохи вподобайок. Поставте в ту вподобайку, це потрібно каналу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте канал, і дякую, що ви активні. Пасивних у нас вистачає. І мова саме про те, що люди, яким байдуже, під яким прапором бухати, а нам потрібні активні і проукраїнські. Тому, якщо ви такі, підтримайте, поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь, куди вас закинула доля. Де ви чекаєте перемогу? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо, ми завжди читаємо. От бачу зараз Суми, Львів, Катовице, Павлоград, Франківщина, Чилі. Юрій Віталійович, Чилі, Ванкувер. Павлоград трошки ближче, бо я тільки з нього. Да, я розумію. Ванкувер, Вінниця, Сінгапурщина, Дніпро, Бородянка, Ірландія, Чернігів, Запоріжжя, Буенос-Айрес д'Італія, Вінниця, Саки, Кіль, Німеччина, Одеса, Київ, слушайте, Херсон. Херсон незламний. Те, що зараз Херсоном кацапи роблять, це взагалі страшне. Я дивлюсь, дійсно серце кров'ю обвиливається. Кривий Ріг, Київ знов, де Троєщина? Миколаїв вітає, Париж вітає. Слухайте, Троєщина, вже Париж привітав. Прокидаємось, Троєщина. Троє на зв'язку, все, нормально. Світ незламний. Це нормально. Далі буде. Юрій Віталійович, скажи мені, будь ласка, але ж, ми все це розуміємо. Але ж треба, ти кажеш, розбиратися з тою корупцією, треба все робити, і не можна розривати дроновий мішок. Але росіяни починають розгортати виробництво, а нам треба бити по цьому виробництву. Бити по виробництву, бити туди, куди наші дрони прилітають, і, на жаль, не вибухають, а підпалюють. Давай відверто казати. Що робити з тим, що у нас нема ракет? Тих самих 3000 ракет, яких обіцяв нам найчесніший політик України Володимир Зеленський, б'ючи собі п'яткою в груді, розповідав, клявся, божився, але їх немає. І обіцяні вони були ще в 25-му році, вже половина 26-го. Ракет немає. Обіцянки є. Так і що будемо робити з цим? Скажи мені, будь ласка. Дивись, я взагалі не сильний любитель карткових ігор. Колись в інститутському гуртожитку, звичайно, дивився, як хлопці грають преферанс, щось там запам'ятав. Але зараз у світі з'явився один
президент, конкретно Трамп, який дуже любить підглядати і аналізувати чужі карти. Найкращий преферансний набір, наскільки я пам'ятаю, це 5 карт одної масті від десятки і вище. 10, валет, дама, туз, король, туз. Це покер, це не преф, це покер. Покер, перепрошую. Це називається флеш-рояль, наскільки я пам'ятаю, да? І я думаю, що в нас вже 4 є. І навіть Трамп почав визнавати, що ЗСУ стало зовсім іншим, і вони не просто тримають оборону, це перша карта, основна. Вони не просто перебили, створили фактично кризу пального в 50 округах Росії, федеральних округах Росії. Ну, ми ж розуміємо, що це, крім всього іншого, не просто автомобілі, це ще доставка харчування, медицина, багато чого іншого. Третя карта – це також блокада запорізького угрупування. Четверта карта – це блокування кримського угрупування. І от нам не вистачає 5-ї карти для такого найкращого набору. Ця карта називається ракети. Бо дрони, ти абсолютно правильно говориш, тут немає нічого зазорного і немає нічого образливого. Дрони можуть знищити лише те, що горить. Дрон може підпалити НПЗ. Дрон може підпалити там склад пального в порту. Але він не може знищити завод. Ну, мазут може загорітися, ну, дах може загорітися, ну, вигорить проводка. Але по великому рахунку, для того, щоб знищувати цілі комплекси російського ВПК, цілі їхні складські приміщення, зборки всього того лайна, яке на нас летить, потрібні ракети. І ці ракети нам обіцяно з 24-го року. Не багато, не мало, аж 3000 в рік. Ну, Бог з ним, наш президент, м'яко кажучи, фантазує і захоплюється. Ми до цього звикли. Але і керівник Firepoint казав, що він робить, не буде, а робить 7 ракет в день. Я не хочу зараз аналізувати всі цифри, я їх знаю, але вони не публічні. Ми можемо тільки констатувати. У нас немає навіть близько достатньої кількості ракет, щоб мати оцей повний набір найкращих карт, які можуть призвести до зупинки війни. І ось що я думаю в цій ситуації. Ну, їх нема. Ну, словами про ракети, чи то президентськими, чи то тим, хто очолює будь-яку ракетну кампанію, чи їхніми активістами, чи стимульованими трубадурами, які зараз, не розуміючи взагалі, про що вони говорять, оспівують ту чи іншу кампанію. Ці всі слова не знищують заводи. А запуски як були, так і залишаються, ну, м'яко кажучи, неефективними. Поодинокі ракети, які запускають, ну, м'яко кажучи, не завжди виходить. Да, я розумію, що будь-який серйозний виріб має пройти цю стадію дослідно-конструкторських робіт, випробувань. Да, я все це розумію. Але туди вгепані величезні мільярди, і наші, і союзницькі. І це, до речі, також призвело до їхньої недовіри з точки зору корупції. Бо вкинуті просто мільярди євро, а успішних польотів одного із класів ракет було аж 2 штуки. 2 штуки попали в ціль. Я розумію, що рано чи пізно, ну, скажімо, дослідні роботи блискучого інженерського колективу приведуть до результату. Але поки що в нас оцеї 5-ї карти нема. І тут варто, з моєї точки зору, було би достукатися до Трампа і сказати, що це дуже американська історія. Америка завжди вступала у війну на самому її кінці і потім ставала переможцем. Так було в Першу світову війну, коли американські війська приїхали в Європу в останній рік в 1918-му. Так було в Другу світову війну, коли американські війська висадилися в Європі в 1944-му. І в обох випадках вони стали переможцями. У Трампа восени вибори. Йому після іранського, ну давай скажемо прямо, провалу, і ще майбутнього
іранського знущання на безкінечних переговорах, які перси будуть просто мордувати американців і просто морально знущатися над ними. Йому потрібно переключити увагу і досягти якоїсь реальної перемоги. Він думає про Кубу і він думає про Україну. Нас дуже цікавить, щоб він думав про Україну. Тільки нас дуже цікавить, щоб він думав не над тим, як примусити нас підписати ганебний мир, а над тим, як допомогти нам отримати п'яту карту. П'ята карта – це, напевно, все ж таки не американські ракети, хоча я був би не проти. Але це американська можливість зупинити нафтовий потік Росії, який фінансує війну. Шанси є, бо Трамп продовжив санкції на російську нафту. І тепер головне завдання, з моєї точки зору, про нього я кажу вже півроку, зупинити російські нафтові танкери або в датських протоках, або біля Гібралтара. Якщо потрібно, то атакувати їх нашими українськими морськими дронами. Правда, тільки тоді, коли вони будуть йти порожніми на заправку в Петербург. Задля того, щоб не було екологічних проблем. Я впевнений, що це здатні зробити. Я впевнений, що будь-який катер, будь-яка яхта на відстані 2000 кілометрів здатна запустити Sea Baby, український морський дрон, і всі ці порожні, підкреслюю, корита будуть зупинені. Чому зараз це дуже важливо? Тому що коли наші безпілотники спалили величезну кількість російських нафтопереробних заводів, вони вимушено збільшують, тобто всі резервуари нафти забиті в Росії, і вони збільшили експорт сирої нафти. Якщо її зупинити через зупинку тіньового флоту або в малесенької в датських проливах, або в Гібралтарі, зупиниться все. І якщо Путін в цей момент не розблокує ці проливи, його скважини почнуть парафінитися. Його нафтова промисловість почне деградувати просто на очах. Буквально лічені місяці, кажуть спеціалісти, потрібні для того, щоб якщо нафта не качається, свердловина запарафінилася надовго. А можливо навіть і була ліквідована. І от є шанс. І якщо пояснити Трампу про те, що таким чином він може без війни допомогти нам і стати переможцем у цій війні, мені здається, це було би найважливіше, що відбувається, що стоїть сьогодні перед президентом та міністром закордонних справ. Але у нас, я усвідомлюю також і те, що ці слова, ці наші мрії можуть залишитися в повітрі. Тому що українські посли, м'яко кажучи, не справляються зі своїми задачами. Яскравий приклад Польщі. В Польщі щонайменше 5 років поспіль наростають антиукраїнські маневри безвідповідальних польських політиків. Неприязнь до українців в 23-му році була 19%. Це немало, але це не катастрофа. Бо 2 пари президентів України і Польщі до того вже обговорили трагедію волинських подій 43-го року. Випрацювали формулу «просимо вибачення і вибачаємо», спільно відкривали пам'ятники жертвам цієї братовбивчої катастрофи. І питання вже залишилося тільки для тих, хто не може жити без образу ворога. А сьогодні цифра антиукраїнських настроїв 43%. У мене питання, а де посол був? А де МЗС було? А де всі наші рафіновані історики були? Чому взагалі людина, яка відповідає за зовнішню політику, президент України, і ним призначений міністр закордонних справ, і ним призначений посол, не били на сполох? Сьогодні точно така ж ситуація відбувається в Вашингтоні.
Українську сторону стимулюють до миру, але ми, наприклад, не знаємо, на яких умовах. Команда Трампа і Венса постійно подає сигнали, що Україна, ну, в принципі, вже краще виглядає її військова спроможність, але мир треба підписувати. І один Рубіо говорить про те, що Анкорідж були розмови, а не угоди. І я боюся, що на сьогоднішній момент у нас немає жодної команди, яка може запропонувати Трампу подивитися на цю історію з проукраїнської сторони. Підкреслюю, Трампу вигідно сьогодні наш гідний мир. Не капітуляція, не ганебний мир, а саме повернення, як мінімум, лівобережжя, повернення багатьох наших земель і громадян може стати вигідним не тільки нам, але й Трампу. Хто з ним про це може говорити? Хто сьогодні з ним говорить? Я про це не чую ніде. Ні офіційно, ні неофіційно. Зате я чую, що неофіційні переговори представників «Слуг народу» у Саудовській Аравії, тіньові переговори з неофіційними представниками Росії знову продовжуються. І знову ми бачимо мількання тих самих осіб, які сиділи під час Стамбульської капітуляції. І знову Арахамі, і знову Патрушев, і знову, Рабінович, як його, господи. Абрамович. Абрамович. І скажіть мені, про це пише світова преса, про це говорять дипломати, але про це не вважають за потрібне взагалі повідомляти українського народу. Тоді поясніть мені, чому ми маємо активні, я би сказав, дії Збройних сил України, які нащупали Ахіллесову п'яту, але ми не бачимо політичного продовження цієї нової ситуації на фронті. У вигляді дипломатичних дій. У вигляді об'єднання суспільства навколо оголошеного президентом плану закінчення війни. Бо цього плану немає. Але тільки так закінчують війни, коли президент говорить те, що об'єднує суспільство. І це не завжди 100% перемога. Ми реалісти. Кордону 91-го року на цей момент, навіть не дивлячись на дроновий мішок, я не бачу. Але питання ж не в тому, що ти бачиш, чи я бачу. Президент має вийти і сказати, в мене є план. І я після вашої підтримки політичної, громадської, суспільної їду з ним до союзників. Але ми не бачимо цього процесу. Дивись, питання навіть ширше, я тобі скажу. От ти кажеш, там, ти бачив, у нас постійно зараз з'явився новий наратив. От пам'ятаєш, у нас була така історія, Курська офензива. Пам'ятаєш, план перемоги. Красиві назви, ну гарно заходить, дійсно. Зараз перелом на фронті. І от питання перелому на фронті, ну скажімо так, це одна історія. Але чи дійсно потрібен цей перелом на фронті Володимиру Олександровичу Зеленському, який розуміє, ну те, що ми казали сьогодні, що згідно всіх соцопитувань, він не зможе переобратися. Єдиний варіант – закінчити перемогою кордони 2014 року, спалений Кремль і контрибуція, і він приймає парад на Червоній площі, сидячи на білій сумній лошарі з МЗС Кремля на Лаврові. Це максимум. От при такому варіанті він може стати знову президентом. Все інше – четверте місце в кращому варіанті. Це зараз. Може навіть п'яте чи шосте. Історія з Ющенко, який вірив, що він переобереться на першому місці, ти пам'ятаєш не гірше за мене. Так от скажи мені, будь ласка, а чи дійсно потрібен цей перелом на фронті Зеленському, який сьогодні має гроші на воювати ще 2 роки, освоїти цей бюджет допоможуть йому, якщо не Міндіч, який в Ізраїлі, то люди, які сьогодні знаходяться в Україні, їх вистачає. Підозри в корупції вручаються щотижня, якщо не щоденно, команді Зеленського і всім там його людям. І скажи, будь ласка, якщо закінчується війна, вибори, нова влада і відповідальність. Відповідальність, бо він не зможе більше ховатися за імунітетом президента і мовчати,
Хто ж той Вова, для якого будують 4-й будинок в династії, і про що хотіли запитати його не тільки українці? До речі, мені казали ті злі язики з Банкової, вони кажуть, що одна з причин, головних причин, чому Зеленський не поїхав в Гданськ, ну, це була навіть не одна, це була, мабуть, головна причина. Конфлікт з президентом Польщі, так, дійсно, на першому місці, але попри це не готовий був поїхати, тому що розумів, почує запитання від поляків, від журналістів про будинок в династії. Але якщо б не було будинку в династії, не було Міндіча, не було всього іншого, то й питань не було. Так от запитання, чи потрібен дійсно цей перелом і фіналізація успішна Зеленському? Бо багато хто вважає, я з експертного середовища чув це неодноразово, що для Зеленського кінець війни – це початок відповідальності згідно законодавства України. Перше, прошу вибачення всіх, хто хотів би чути оптимізм, але перелому на війні ще не відбулося. Ворог зайшов в Константинівку, ворог просувається до Слов'янська. Ворог... Про Покровський Мирноград взагалі мовчать. Да, давно вже захоплений. Тому казати, що да, треба відверто сказати, що і ми також просунулися на декілька посадок на Запорізькому напрямку, але перелому у війні не відбулося. Перелом відбувається тоді, коли ворог починає відкотуватися. Ну, як, наприклад, в 23-му році він змушений був втікати із Херсона. Сьогодні є лише потенціал для перелому. Це приблизно, от як уже до Херсона підтягнули хаймерси, і вони почали пристрілюватися до логістики ворога. І коли пристрілялися, коли хаймерсів стало достатньо, у росіян було два варіанти, або інше три. Здохнуть, здатися або тікати. І вони втекли. Сьогодні СБС, який відповідає за цей дроновий мішок Крима та Запорізького групування ворога, показало потенційний напрямок, тобто вони почали пристрілюватися. Давайте знову ж таки чесно казати, бо журналісти часто перебільшують, ну, їх можна зрозуміти, всім хочеться позитивних новин. На сьогоднішній день немає повної блокади Криму. Є вогневий контроль траси Ростов-Мелітополь. Вона посилюється. Але для того, щоб вона була тотальною, для того, щоб не було ні одного моста, ні одного просування серйозного там вантажів, щоб енергетика Криму не включалася, щоб пароми не підпливали. Для цього їм потрібні дрони, дрони і дрони. Для цього союзники мають переконатися в відсутності корупції при закупці цих самих дронів. Але ми ж не чули ні разу про визнання взагалі хоча б потенційної корупції. І ні разу не чули про механізми прозорості на цьому ринку. Ну, отже, це так просто. Просто порахувати собівартість, вичислити 25% рентабельності і після цього відкрити конкурс. Не для придворних учасників, хто заплатив 3, 4, 5 особам, які на цьому годуються. І всі ці будинки, про які ти говорив, взагалі ніщо в порівнянні з масштабами корупції навколо воєнки. І поки цього не робиться, європейці будуть задавати запитання, а дрони не будуть іти. Тому в нас поки нема перелому. У нас є тільки ясність, де цей перелом може настати, якщо і президент, і його команда, і все суспільство та армія будуть бити в цю точку. Армія і суспільство готове. Це видно по всьому. Керівництво ЗСУ також готове. Це також видно. Але от політична частина управління війною не хоче йти на жертви своєї кишені. Не хоче. Вона хоче міняти платівку, вона хоче знову дурити і нас, і партнерів різними придуманими скандалами, білорусько-албанськими наступами, чим завгодно. Але пожертвувати за Україну своїми тіньовими доходами воно не готове. Як відмазувало, так і відмазує тих, хто наживається на мародерстві стікаючою кров'ю армії. На жаль, ситуація незмінна. Ніхто не сів за мародерство. І саме головне, ніякі механізми
попри всі анонсовані реформи Федорова, нема ніякого висвітлення ринку державних закупівель, оборонних закупівель. Тому на запитання, чому так відбувається? Ну, тому що кожен діє згідно своїх переконань. Хтось готовий кинути бізнес і піти в окопи, вклавши всі свої бізнесові заощадження в перемогу. А хтось не може зупинитися, коли бачить цифру 90 мільярдів наступних 2 роки. Насправді, колись, якщо ти пам'ятаєш, на стадіоні, о тому знаменитому стадіоні, Зеленський починав промову блискуче. Як завжди, його спічрайтери були на висоті. Він тоді казав, у нас є 2 України. І далі описував, от Україна така і Україна така. Україна патріотична і Україна заробітчанська. Кому цікаво, просто включіть той епізод і послухайте. І прикладіть це до нинішньої ситуації. Всі гріхи, в яких тоді звинувачували тодішню владу, порівняно з сьогоднішнім ситуацією в відносинах влади і суспільства, влади і бізнесу, влади і армії, влади і союзників, куди завгодно, є просто неспівставними. Це все рівно, що зрівнювати гріхи полковника Червінського, а гріх його був тільки в тому, що він намагався вагнерів захопити на території України і дати свідків злочинів, військових злочинів Російської Федерації. І от він за це провів в тюрмі достатньо багато часу. І порівнювати тих, хто сьогодні злочинно діє проти українських військовослужбовців. Порівнювати розкрадання в армії навіть нема з чим. От просто в мене нема слів. Порівнювати цинізм маніпуляторів нема з чим. І це зараз не пропаганда, що хтось був добрий, а зараз хтось поганий. Переді мною стоїть от в сьогоднішній розмові не питання, хто буде президентом. І не питання, хто буде депутатом. Стоїть питання, у нас відкрилося. Тобто Мадяр нащупав вікно можливостей закінчити цю війну на гідних для України умовах. З поверненням лівого берега. І звільненням лівого берега Запорізької і Херсонської області. Здається, що важливіше може бути? Важливіше виявляється продовження політичних ігор і покривання оточення, для яких цифра 90 мільярдів євро допомоги в Україні є більшим призом, ніж слово перемога. Не менше, на жаль, але й не більше. Тоді скажи мені, будь ласка, твоє відчуття найближчі місяці, як будуть розвиватися події? Чому я запитую? Тому що не для кого не є таємницею. Сьогодні в Офісі Президента знову почали обговорювати можливість провести вибори восени. Я, до речі, не можу в це повірити відверто, тому що Путін не хоче, але мені підкинули 2 ідеї, від яких я трохи пришизів. Перша ідея – це, по-перше, те, що росіяни теж хочуть провести вибори, і вони в них в кінці вересня. І вони можуть запропонувати вибори без дронів на Росії і в Україні. Це перший варіант. І тоді співпадає, за 2 місяці оголошують, або, наприклад, там, якихось схожих датах, і це відбувається. А друга ситуація – це коли всі не готові, когось відсторонять, когось ще щось, проти когось карні справи і затримують, когось, я не знаю, все що завгодно. І тоді на вибори повинні прийти 2 людини. Володимир Зеленський і, наприклад, не знаю, Бойко. Тоді Зеленський перемагає. Навіщо взагалі сьогодні говорять про вибори, замість того, щоб сконцентруватися на війні? Бо ти правий на 100%. Можливість дійсно переграти правила. І вже не погоджуватися і не випрошувати, давайте хоч по лінії боєзіткнення зійдемось, а виставляти свої умови. Не хочете? Будемо палити далі НПЗ. Не хочете? Паливна криза буде. Силуанов виходить вчора і каже, паливо не піднялося. З Москви сьогодні 140 рублів за літр. 140 рублів. Нещодавно 67. Там в Росії випадають в осад. Сьогодні аграрії почали записувати відео російські, що вони не зможуть зібрати врожай. Для нас це добра новина.
Але ж Набіулліна виходить і каже, паливна криза призведе до неконтрольованої інфляції, яку ми не можемо втримати. На Росії дійсно щось відбувається. В Україні почали знову говорити про вибори. Скажи мені, будь ласка, це просто сонечко комусь в голову нагріло? Чи дійсно щось таке планується? Дивись, я особисто вважаю, що Офіс українського президента не хоче ніяких виборів в найближчий час. Офіс чи президент? Давай відверто. Це різні Президент речі. і його офіс не хоче ніяких виборів в найближчий час. Вони і далі живуть за завітом незабвенного Єрмака, який сказав, якщо ми вибори не виграємо, то на халери нам такі вибори. Це було сказано ще в далекому 24-му році. І вони далі живуть вже скільки років в цій парадигмі. Кожен раз доводячи, надіючись, що щось таке відбудеться, бо Вова ж фартовий, що він все ж таки отримає рейтинг. Тим не менше, суспільство вже настільки зацементувалося в своєму оцінці всіх політичних діячів, і минулих, і сьогоднішніх, і частково майбутніх, що нічого не відбудеться. Але вони знають прекрасно, що Трамп має необхідність пред'явити американському суспільству якусь перемогу. А Кела промахнувся. Іранська авантюра закінчилася для нього нищівно. Втрата контролю над Конгресом – півбіди, але втрата республіканського контролю і над Конгресом, і над Сенатом буде розглядатися спонсорами республіканської партії дуже погано. Вони і зараз бунтують. Але далі може бути ще гірше. Відповідно, Трамп шукає перемогу. І він такої перемоги, один із варіантів, я вже сказав, є Куба, але до цього треба ще готуватися, щось там планувати, щось робити, хоч вона й близько. А другий є примусити Україну. До чого? Примусити Україну до виборів. Ми про це чуємо дуже часто від частини американської делегації, яку очолює Венс. Це його лінія. І нова людина буде підписувати угоду із Росією. І от тут все нормально, все правильно. Все, що стосується особисто Зеленського, вони реагують вчасно, на відміну від інших речей. І вони збирають нараду і питають, що ми з цим будемо робити. Тому для мене зрозуміла історія, що Зеленський самостійно від влади не піде. І ніякі вибори в такому форматі, як задумав Венс, він не бачить. Думаю, що замовлення на модель виборів, де з'явився Усік і інші там ймовірні гравці, показує, що вони просто дивляться, а що, якщо нас змусять на це йти. І от тут Борислав дуже цікаво відповісти, а що значить змусять? Хто може взагалі змусити президента воюючої країни зупинитися і оголосити вибори? В наших умовах є два фактори, які це можуть зробити. Або вигідність для країни такого шляху, або величезні гори компромату на того, хто приймає відповідне рішення. Боюсь, що в нашій ситуації є і те, і те. В силу розвитку ситуації на фронті нам, напевно, до вересня було би дуже важливо затягнути до максимуму петлю дронової блокади, виставити своє бачення припинення війни, підписати відповідну перехідну угоду про припинення вогню і перейти до політичного процесу. Я казав, кажу і буду казати, для повноцінної перемоги в цій війні Україна має отримати нове політичне керівництво. Це треба зробити в легітимний спосіб. Жодні, скажімо так, примусові заходи, внутрішні чи зовнішні, зроблять тільки гірше. Тому якщо президент Зеленський дозріє до того, що він готовий
піти на вибори, в нього ж, пам'ятаєш, були такі проблески, що я готовий, вже завтра. Це було б дуже корисно. При одній умові. Вибач, він тоді казав, якщо наші партнери хочуть, я піду. Да. Але Да. тут цікава історія. По-моєму, хочуть уже всі. Ну, крім, напевно, тої кучки, яка не може відірватися від магічної цифри 90 мільярдів. Але при одній умові, ці вибори мають бути без тиску і не на умовах так званого вонючого духу Анкоріджа. Оце дуже важливо. Якщо ці вибори будуть розглядатися як інструмент нової капітуляції після Стамбула, то, вибачте, такі вибори український народ не захоче розглядати. Якщо ж це буде чесна розмова, я зробив все, що міг. Ми не програли цю війну. Ми досягли серйозних, в нас є набір карт, якщо вже повернутися до того преферансу, да? Щоб диктувати свої умови, чому б і ні. Нехай позмагаються. Але поки що, Борислав, я думаю, що це лише розгляд ймовірних сценаріїв, а не бажання, чи навіть готовність, чи навіть серйозність намірів Зеленського та його команди. Просто пан Арахамія, який знаходиться в постійних тіньових переговорах між росіянами і американцями, говорить, що не виключений такий варіант. От люди моделюють, а що буде? Що буде, ми з тобою, не тратячи ні одної копійки, можемо сказати. В другому турі буде Залужний і Буданов. А виграє Слушай, Залужний. вибач, будь ласка, одне маленьке уточнення. А чому так заходить росіянам Арахамія? От якщо ти можеш, поясни мені. От я дійсно не розумію. У нас вистачає величезна кількість людей, які їм теж можуть зайти. Але саме Арахамія. Чому? Хоча мені казали, що він дуже договороздібний. Не треба завідувати. Я не знаю. Напевно, людина вміє перекладати всі проблеми на зрозумілу для росіян бізнес-модель. Може бути, до речі, може. Дивись, я не хочу нікого звинувачувати, але із всього, що я знаю про пана Арахамію, це людина, яка у всьому бачить бізнес. От у всьому. Людина, яка колись на голубому глазу, як кажуть, доказувала, що українці генетично корумповані, в прямому ефірі він це робив. В ньому говорить Фред. Він просто хоче переконати, що не він один такий, а всі навколо. Він не є українцем, він не народився. Юр, він не є українцем, він не народився в Україні, він громадянин України. Так, але коли людину але кажуть, не де юре, вибач, він громадянин України де юре. Але де-факто він як був коли йому тимчасовим... кажуть з усіх сторін, що ти торгуєш тим, чим не можна торгувати, він відповідає, а українці генетично корумповані. Це Фрейд, це самовиправдання. Але дивіться, росіяни завжди шукали подібних переговірників, щоб перевести будь-які принципові державницькі питання на бізнес. Так народжувалася українська залежність від російської нафти, від російського газу, від російської електроенергії, від російського всього, що таки можливо, але хтось ставав олігархом. А в результаті Україна втрачала крок за кроком незалежність. Дешевий російський газ був дуже дорогим з точки зору українського майбутнього. Ми ледве вискочили з цього після Другого Майдану. І тоді переговори не йшли про гроші. Порошенка закрили там його Липецьку фабрику, у нього закрили якісь його, не знаю, там ще якісь поставки, але він із-за цього не йшов на переговори. Тут йому це було дуже важко, можу це сказати, але тим не менше. Він не поступався цим. Я був один раз свідком його телефонної розмови із Путіним. Чесно кажучи, мене вразила спокій, по-перше. Бо з того боку пробували вести по-хамськи, з легким матом. А тут була рафінована дипломатична, така ввічлива жорсткість і розмова, що давайте вести серйозну розмову, лякати немає сенсу. Тобто, такі люди, росіянам не цікаві. Знову ж таки, щоб вже не казали, що я тут порохободствую. Коли Кучма приїхав на мінські переговори, росіяни абсолютно змінили риторику.
Вони просто сіли на п'яту точку і отак і лапки Ну, звісили. він для них авторитет і глиба. От. А тепер от уяви собі, що після цього приїжджає діяч, схожий на Арахамію. Ну, звичайно, їм це вигідно. Звичайно, вони розуміють Та, погоджуюсь. і величину, і ключики, і скважини, і все, що хочеш. Я маю на увазі замочні скважини. Я розумію. А може і ні, а може і не тільки. Тому, дивись, не хочу нічого казати. Кожен президент має право на те, кого вповноважувати на попередні проговорення теми. Правда, при цьому він не має права дозволяти заробляти і готувати особисті інтереси. В даному випадку я просто довго, вибач, відповідаю на твоє запитання. Чи розглядається в Офісі всерйоз вибори осени під час оголошення припинення вогню з обох сторін? Як казав колишній класик, ідея, звісно, інтересна, але я в це вірю, ну, відсотків на 5. Немало. Але 5% це немало. І було б дуже непогано, якби Зеленський при цьому усвідомив, що це унікальний шанс закінчити війну на кращих умовах, ніж він останній рік публічно оголошує. Не по лінії ЛБЗ, а з поверненням або принаймні демілітаризацією або повного повернення лівого берега окупованої Запорізької і Херсонської області. Це означає атомна станція, це означає гідроелектростанція Каховська, це означає вихід назад на Чонгар. Навіть якщо демілітаризований, все рівно вже можливість дронової блокади всім продемонстровано. Це означає мільйони звільнених з окупації людей, Так. морські, зернові, ну, будь-які інші історичні, суверенні права України. З моєї точки зору, якби він це усвідомив, а не розкладував пасьянс, хто буде в другому турі, ну, навіть я би сказав дякую. Після всього, що знаю. Не ти один. Це було б найкраще. Гаразд. Тоді робимо таку рисочку і говоримо. Спостерігаємо, що буде далі. Бо події пришвидшуються. І тут головне не втрачати зараз ініціативу на фронті. Це найважливіше. Те, що роблять сьогодні добрі, але дуже невідомі українські дрони, це добре. І тут головне навіть, щоб вони так і робили. Тихо, і потім ми оцінювали результат, а не як обіцянка 3000 ракет, і ми цих ракет не бачимо. Робити треба, а не обіцяти. Інколи можна навіть мовчки. За що окрема подяка. Юрій Віталійович, тобі подяка за те, що сьогодні був з нами, пояснював ситуацію і цікаві думки запропонував, про які треба подумати. Дякую тобі, до наступної зустрічі, па-па. Удачі всім, ЗСУ в першу чергу. Дякую. Друзі, ну що, я дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Окрема подяка вам за те, що поставили ви ту вподобайку, прокоментували, поширили відео. Ви ж прокоментували, я сподіваюся? Ви ж написали, звідки ви дивитесь? До речі, завтра зранку о 8 годині буде дуже цікавий ефір з Бобренком. Там на звіті буде дуже цікава розмова, ранкова. Раджу, якщо є бажання і настрій, приєднатися. До речі, напишіть в коментарях, будете завтра з 8 ранку дивитися, чи зарано для вас, потім в запису. Пишіть про це, про інше. Я дякую вам за вашу активність. Я ще дякую вам за ваш патріотизм і за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Те, що донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Можна що завгодно говорити і що завгодно обіцяти, але тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тільки ЗСУ є тою силою, яка забезпечує існування України. Тож, ще раз кажу, приєднуємось до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Чому? Щоб у України було майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, до нових зустрічей, па-па.